Одразу прибувши на місце виклику, наші працівники подали на гасіння 3 водяних стволи з різних боків. Відповідно, завдяки швидким та професійним діям пожежу вдалося ліквідувати. Вогнем було знищено лише покриття. Перекриття було частково пошкоджено. Сам житловий будинок був врятований. Також були врятовані поруч розташовані господарчі будівлі. Також причина пожежі наразі встановлюється. Ніхто з громадян не постраждав.